створюють патріотичні малюнки на USB-дошках, які встановили замість вікон після вибуху. Це одне із кафе Запоріжжя, яке зазнало пошкоджень внаслідок ворожого обстрілу. Наразі ми завершуємо останню картину, додаємо сині та жовті фарби, що символізує прапор України. На малюнках зображені міста Запорізької області, які знаходяться в тимчасовій окупації чи під постійними обстрілами, а також Дніпро-ГЕС та історико-культурний комплекс «Запорозька Січ». Символ нашої української мови, я гадаю, нашої України, це наша літера «І», якої більше ніде не існує. Була ідея про те, що прильоти, не прильоти, тяжке становище, не тяжке становище, але кожен українець знову починає свій ранок з кави. Після темної ночі в нас наступає таке яскраве сонечко. Художниця Катерина Токарчук розповідає, з проханням розписати дошки. До неї та її колег з артпростору звернулося керівництво закладу. Узгодивши зображення, 6 жовтня приступили до роботи. За такий івент і за таку роботу, це прильоти, ми не могли брати ніяких грошей. Тобто це все було на благодійній основі, на нашому бажанні допомогти. Керівник кафе Сергій Арсеньєв розповідає, заклад зазнав пошкоджень у ніч проти 23 вересня, коли ворог вперше обстріляв місто кабами. Від вибухової хвилі тут повилітали вікна. Загальна сума збитків склала близько 150 тисяч гривень. Я живу теж в центрі і особисто чув прильоти, але був здивований, що постраждало кафе. Я приїхав десь за 10-15 хвилин, як це сталося. Насправді шоку не було, було таке розуміння, що це ще одна проблема, котру треба вирішувати. Сергій каже, тієї ж ночі та наступного ранку разом з працівниками прибирали скло та почали закривати вікна дошками. І коли видавили перше вікно, ми так пожартували, зняли сторіс, що така халепа, але зараз в нас є додаткове вікно видачі. Навіть під час таких от подій нас підтримували наші гості. Вони приходили, там ми усували наслідки прольоту, тут сиділи, пили каву, їли сніданок. Продовжуємо жити, скажімо так. Після придумали розмалювати ці дошки, аби показати незламність українського бізнесу. Ми знаходимося у центрі міста, у всіх на виду, і ми подумали, чому не зробити з цієї події ще умовно, да, так, давайте, ще прикрасу міста, зобразити картини, зобразити якісь смисли, щоб люди проходили. Так, вони бачили, що ми постраждали, але вони бачили, що і навіть так можна переіграти ситуацію. Вікна, звичайно, будемо ставити. Коли буде у цьому наявна потреба, вище до зими будемо вже вирішувати це питання. Ваша кава, будь ласка. Дякую. Гарного дня. Це досить патріотично і це, ну, якби показує, що людям тут не байдужа ситуація, да, і що вони проживають це разом з містом. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.